Ще один черговий проект розпочинається у нас після того, як ми побачили ініціативу Лесі Хомко, яка почала співпрацювати з мережею заправок ВОК по працевлаштуванню. У нас після того вже більше року гарна співпраця з перевізником «Нова пошта». Я подав таку ініціативу Аліні Васильник, керівнику Чернівецької філії «Нової пошти», щоб була можливість, ну, скажімо так, працевлаштування хлопців, які повертаються з зони бойових дій. І Аліна Васильівна, з того, що мені відомо, отримала одобрення з Києва, і ми сьогодні презентуємо новий спільний успішний проект. Це Буковинська громада з боку координаційного центру і «Нова пошта» по працевлаштуванню хлопців, які повернулись з зони АТО. Хочу наголосити на тому, що дуже раді допомагати всім волонтерам не тільки Буковини, але й всієї України. І компанія також оголошує про вакансії фахівців з приймання та обробки вантажу та робітників терміналів. Всі посади компанії передбачають фізичне навантаження, хочу на це наголосити. І також відбір кандидатів обов'язково буде відбуватися на конкурсній основі. Проте перевага, звичайно, буде надаватися учасникам АТО, також членам їх родини.